Я надзвичайно рада всіх сьогодні вас бачити в цьому прекрасному залі. Нарешті ми зібрались, нарешті ми зустрілись. Кожен мій виступ – це хвилювання. І я зараз теж хвилююсь, чесно кажучи. Я вам скажу, що я давно мріяла про цей концерт. І, слава Богу, він розпочався. Давно мріяла стояти на одній сцені з цими неймовірно прекрасними музикантами, не побоюсь цього слова, найкращими музикантами Хмельниччини. Вони теж хвилюються. Давайте ми ще раз підтримаємо обласками. Друзі, я думаю, що сьогодні ми всі разом з вами проживемо цей неймовірно красивий весняний вечір. Ми разом подаруємо вам неймовірні, абсолютно різні емоції. Ви готові? Поїхали! Thank you.
солістка наша неймовірно чарівна піаністка Мирослава. Подаруйте їй оплески. Дякую. Ми всім оркестром її надзвичайно любимо. Сьогодні приїхали мене підтримати з інших міст, друзі. Я надзвичайно рада абсолютно всіх бачити. Я виступаю не тільки в шатних теплих залах, а й як багато моїх колег, музикантів за покликанням свого серця займаюся волонтерською діяльністю. І я знаю, що сьогодні мене приїхали привітати мої колеги творча сотня «Рух до перемоги», і її лідер, засновниця, людина, яку ми називаємо наш генерал, Оксана Радушинська, я її запрошую на сцену до вітання. Ви знаєте, дивлюсь завжди, така тендітна дівчина, і постійно дивуюсь, як в такій красивій, ніжній дівчині переплились різні стихії. Красота, теплота. І водночас надзвичайно сильний дух. Ми не один кусочок хліба ділили в дорозі в АТО із Олександром Якубом, який сьогодні мій диригент. Він мене і хвалить, він мене і сварить. Тому, Оксаночка, передаю вам слово. Доброго вечора, Майя, доброго вечора, шановні музиканти. Доброго вечора, дорогі друзі. Справді, випала мені велика честь бути
запрошена на цю сцену першою з-поміж тих, хто вітатиме Майю не лише мистецтвом, а й словом. І знаєте, от я там за лаштунками чекала у цілу вибору, насолоджувалася початком концертної програми і думала, от що таке сказати. А знаєте, я не буду вигадувати чогось такого прекрасного слівця. Я просто скажу щиро, що я надзвичайно захоплююся цією людиною, цією особистістю. Коли ми лише почали ближче спілкуватися і співпрацювати, для мене було просто неймовірно великим уроком, от як потрібно вміти, будучи хворою, будучи, можливо, не в настрої, будучи із своїми клопотами і проблемами, виходити на сцену і усміхатися. І дарувати оте світло, яке дарує Майя, світло свого мистецтва і світло своєї усмішки. Майя, я щиро тобі бажаю, щоб сьогодні все вдалося так, як ти собі запланувала. Попланувалося це і готувалося довго. І щоб усмішка була тобі і від людей, і від життя, і не лише навзаєм, а першим. Щоб посміхалось тобі життя, щоб посміхались тобі люди, і щоб все в твоєму житті було отак, як хочеться тобі, отак, як даруєш ти, феєрично і щиро. Ну, і теж, оскільки ми творча сотня, то ми поодинці не ходимо, бо так тільки Майя, Саша і я на сцені, замало нас. Ми ходимо за гонами, творча сотня. Піднімайтесь на сцену, ходіть собі. Під ваші бутилі оплески запрошуємо на сцену волонтерів творчої сотні «Рух до перемоги». Шановні друзі, якщо сказати, що я сьогодні був, є на концерті Майя Ніщук, то я так думаю, що це недостатньо. В зв'язку з тим, що цей прекрасний концерт, який сьогодні проводиться і надає нам дуже багато сил і енергії. Я хочу подякувати від всієї нашої творчої сотні «Рух до перемоги» Майю. Дякую вам за ваш професійний музичний талант. І також хочу сказати, Майя, ви з нами. Це дуже добре. І то, що ви робите, це все для побіди. Дякую вам. Приїхав мій друг, з яким ми познайомились в АТО, в такому дуже холодному-холодному заводі, да? Закинутому, розбитому. От, з Києва В'ячеслав Тищенко. Я хочу, щоб ви його підтримали оплески. Це наш герой. Добрий вечір, шановні друзі. Добрий вечір, Майя. Дуже радий тебе бачити. Я дуже тобі хочу тебе поздоровити з твоїм юбілеєм. Дуже радий, що ти нас підтримуєш. Те ж саме ми тебе підтримуємо. Бажаю тобі всього самого лучшого. Радий тебе бачити. Слухайте, мрії збуваються, тоді вони нас настільки тепло зустріли, що я навіть не змерзла. От, і вони сказали, ми б так хотіли попасти до тебе колись, так, на якийсь концерт. Я ще тоді навіть не планувала концерт. Я кажу, Славік, знаєш, ми все одно зустрінемося, причому зустрінемося на Хмельниччині, на моєму сольному концерті. І слава Богу, він сьогодні з нами. Звичайно, вам всім дякую, я вам бажаю гарного перегляду концерту. Ніщо так не надихає, як рідна земля. Ніщо так не об'єднує, як мистецтво. Наша Україна надзвичайно різна. Від Чорного моря з одеським гумором, з моряцьким духом, до величі Карпатських гір, від сходу до заходу, я вчилась в Донецькій в консерваторії, вона абсолютно різна. І надихаючись Україну, народилась композиція
красива композиція, яка так і називається «Моя Україна». Чоловічий склад академічного
козачого державного ансамблю пісні та танцю «Козаки Поділля» і дитяча студія «Чоловічий склад» ансамблю під керівництвом Сергія Кочеринця. Я вам дуже дякую. Ці оплески для вас. Це мої шанувальники. Козаков Поділля і вас. Слухайте, надзвичайно люблю цю людину. Вона жодного концерту «Козаків Поділля» не пропустила. Дуже-дуже дякую. Я би ще раз хотіла запросити на сцену Оксану Радишинську. Оксаночка недавно погодилась написати вірші. А ужити словам в музиці допомогла надзвичайно харизматична людина. Талановита від Бога людина. Мій наставник вже понад 20 років. Композитор, художній керівник академічного козачого державного ансамблю України пісні танці України «Козаки Поділля», народний артист України Микола Панасович Балема. Я також його запрошую сюди на сцену. Все, і врода, і талант, вона надзвичайно ніжна, надзвичайно делікатна, надзвичайно вольова козачка, сильна. Дивлюся тобі і хочеться вибудити. Слава Україні! Що ми бачимо таких прекрасних, найкращих в світі жінок. Дякую, дякую. Прошу, маестро Бояна. Цей номер вперше прозвучить сьогодні на сцені. Це посвято людям, які свого часу подарували мені життя і мому братові, які молились, виховували і сьогодні в цьому залі для моїх батьків. Краєм, де сходить зірниця, щоб день народити знову, стисить в кубильці маленька птиця, бо більша твоя любов, дівчинко юна. З мрією в серці, мрія увесь зліта. Гулі голубки і коні у герці з вихрами вдаль літа. Вчилась любити і вчились прощати, навіть коли болить. Справи буденні не переробити в справах літа. Плакали
кріпилася думка. Мрію у вузлик днів. Дівчинку, юна, вже твоя донька снить своїх кораблів. Всі мої переїзди, всіх моїх шанувальників. Я надзвичайно вдячна за те, що ти є в моєму житті. Це те, що ти моя стіна. Не знаю, ти не любиш таких хвилин,
Але я тебе дуже люблю. Всі люди, які сьогодні зі мною на сцені, для мене це величезні зірки. Зірки, які прославляють нашу Хмельниччину, розвивають нашу Хмельниччину. Гордо, за кордоном, в інших містах говорять про те, що вони з Хмельниччини, що це надзвичайно великі артисти і професійні музиканти. Тому слідуючі гості, які сьогодні подарують вам неймовірно красиву, закохану лірику, весну для всіх дівчат, дівчата, вам зараз надзвичайно сподобається, тому що на сцені з'являться чоловічий вокальний ансамбль «Мікст» саме для вас, дівчата. Давайте їх зустрінемо гостями. Festa appena cominciata è già finita, il cielo non è più con noi, il mostro morirà l'invidia di chi è solo e l'orgoglio. La tua allegria è tanto, tanto grande ormai, non sa morire. Questo canto, canto te, la solitudine mi è regalato, non la continuo. Dimmi perché
notti penso a non dormire, hai per fare amore, amore, solo amore, per sempre, per me. Dimmi perché quando penso, penso solo a te. Надзвичайно талановита артистка виступить для вас, для Майи на цій сцені. Отже, тут я маю скористатися підказкою. Лауреат і володарка гран-прі престижних всеукраїнських і міжнародних конкурсів. Призер світового чемпіонату мистецтв у Лос-Анджелесі. Півфіналістка телепроекту «Голос. Діти. 2». Поліана Рижак, ваші оплески! Thank you.